пред'явлення підозри главі держави в державній зраді, фінансуванні тероризму – це вже не жарти. Жарти закінчилися. І за це доведеться відповідати. Щоб розібрати, що нова підозра Порошенку – це чергове шоу Офісу Зеленського, не треба бути професійним юристом. Він юрист по образованню. Він же не артист по образованню. Він юрист по образованню. Все. Ну, неужели вважають його вже таким дебілом? І навіть не треба вичитувати десятки сторінок самого тексту підозри. Достатньо просто подивитись, хто підписав цю писанину. За логікою, підозра колишньому президенту та ще й за державну зраду – вершина кар'єри для будь-якого прокурора. Тим паче, що він – найбільший ворог нашого Бубочки. Це дає гарантії політичного майбутнього у статусі фаворита в команді Зеленського. Виходить, мала б стояти черга з бажаючих поставити підпис під цією підозрою. Чому ж тоді її підписала не перша і навіть не друга людина в офісі генерального прокурора? Це зробив заступник у статусі виконуючого обов'язки генпрокурора, такий собі Олексій Симоненко. За законом підписати підозру народному депутату має право виключно генеральний прокурор. Але у Венедіктової несподівано виникли більш термінові справи, і вона прямо в день підписання підозри втекла у відпустку. Хоча могла власноруч підписати її, наприклад, у п'ятницю. Так звана підозра Петру Порошенку – це настільки, вони самі розуміють, що це настільки фейкова, настільки необґрунтована, настільки небезпечна історія, що вони кинули під відповідальність і під танк, грубо кажучи, тих, кого не шкода. Українцям Симоненко запам'ятався тим, що минулого року злив справу Татарова. Він передав підслідність корупційної афери цього соратника Портнова, який нині працює радником Зеленського, від НАБУ до СБУ. Чому в СБУ? Бо там керує друг дитинства Зеленського – Іван Баканов. Зараз позвоню Баканову по поводу цього чорта. Також Симоненка не безпідставно підозрюють у корупції. Він все життя працює у силових органах з середньою зарплатою, але це не заважає йому жити у маєтку на 640 квадратів, володіти елітними автомобілями та квартирами у столиці. У декларації він вказав, що його дружина купила елітний мерседес всього за 80 тисяч гривень, хоча ринкова вартість такої машини – щонайменше 1 700 000 гривень. Тож не дивно, що фейкову підозру доручили підписувати людині Татарова, який висить на корупційному гачку Офісу Президента. Це не вперше його використовують. Симоненко також курує справу Шеремета, за якою Рів бездоказово відсидів понад 500 днів у клітці. Чи стала підозра несподіванкою для п'ятого президента, його адвокатів чи команди? Абсолютно ні. Це не нове. З моїм ім'ям він встає, з моїм ім'ям він лягає. Бо сценарій цієї вистави на Банковій прописали вже кілька місяців тому. Можу вас запевнити, що ваш лідер отримає все ж таки підозру за фінансування терористичних організацій через закупівлю вугілля. Це буде. Дочекайтесь. Ну, це спеціально, щоб Зеленському було що дітям розказувати в новорічному привітанні. Нудно? Згоден. І насправді тут мало жартів. Зеленський все робить заради шоу та лайків. Тому не здивуюсь, якщо підозра Порошенко стане частиною новорічного привітання Зеленського. А знаєте, хто ще любив розкидати з підозрами своїм політичним опонентам напередодні Нового року? Віктор Янукович. Мабуть, саме з нього бере приклад Зеленський, який навіть тих самих кадрів поставив виконувати цю маячню. Саме Янукович під ялинку обожнював садити опозицію. Ну а Зеленський, гідний учень цього негідника, сьогодні намагається вручити підозру п'ятому президенту України Петру Порошенку. Єдине, у чому не помилилися автори підозри, що назвали Порошенка діючим президентом. Тож не дивуйтесь, що після оприлюднення цього шедевру адвокати п'ятого президента у піднесеному настрої. Ми з Ілією зараз перебуваємо, я вже говорив, десь у піднесеному настрої. І чекають можливості розмазати прокурорів
із цією підозрою у судах. Єдина проблема – українські суди, де замість об'єктивного розгляду справи можуть виконувати забаганки Офісу Зеленського. Тому, чи буде суд чесно розглядати справу, залежить від кожного з нас. Володимире Олександровичу, дорогий мій, вас ніхто не боїться. Тримайте порох сухим, розум гострим і, звісно, підписуйтеся на Порохівницю.